Ну і після засідання РНБО відставку подав генеральний прокурор України Андрій Костін. Він заявив, що мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, а й політична відповідальність. Нагадаємо, напередодні в офісі генерального прокурора України ініційовано було там службове розслідування через інформацію про майже півсотні прокурорів Хмельницької області, які отримали інвалідність. Після розголосу керівник обласної прокуратури Олексій Олійник звільнився з посади за власним бажанням, а в Державному бюро розслідувань повідомили, що за фейкові інвалідності посадових осіб будуть відкривати кримінальні провадження. Ну що ж, товариство, давайте і цю тему, зокрема, будемо обговорювати із гостем нашої студії. Це народний депутат України від фракції Європейської солідарності Володимир Ар'єв. Володя, доброго здоров'я і спасибі, що тут. Вітаю. Ну, давайте розпочнемо із реформи МСЕК та після дійсно великого і важкового лову, можна сказати, у медійному плані та розголосу на всю країну і не тільки. От наслідки ми бачимо. Я пригадую, якщо ви мене поправите, буде вдячний, виправити. Та на початку 24-го року була постанова Кабміну чи рішення Кабміну перевірити от інвалідності, надання взагалі законності інвалідності і так далі, тому подібне. Зараз це не повторення, от, ну, в принципі. То було щодо рішення військово-лікарняних. Але в цій ситуації, ну, я можу сказати одне. От зараз буде видимість бурхливої діяльності. Так. Ну, ясна річ, що ніхто ж не знав про те, що робиться в МСЕК. Ні міністр охорони здоров'я, ні керівництво МСЕК. А прокурори, ну, ми ж розуміємо, що не одна Хмельницька область, там просто це розкопали. Ну, і наводили приклади вже. По всій країні прокуратура – це суцільні люди з інвалідністю, які оформлюють інвалідність з однією лише метою. Їм не треба, от абсолютно не треба їм ця пенсія. Вона їм на сигарети. А з тими хабарями, які вони беруть за кримінальні справи по всій Україні. Ця прокурорська сволота, перепрошую, яка корупційна, вона просто таким чином убезпечує себе від звільнення, оскільки стаття 17 закону, який регламентує соціальне забезпечення і працевлаштування людей з інвалідністю, чітко забороняє працедавцю звільняти людину з інвалідністю без відповідного на то рішення медико-соціальної експертної комісії. Тобто, якщо немає волі людини з інвалідністю, її звільнити не можна. І тому ти можеш брати хабарі, давить гусей, щипати, що завгодно робити, якщо є у прокурора ця штука з інвалідністю, він потім піде в суд. Причому в суд він буде подавати. А до тих пір, поки не вийде на свого, там у них у кожній області є свій прикормлений суддя. Як робиться? Зараз же автоматична система вибору суддів та розподілу. Він подав, неправильний суддя забрав. Що для нього 5 тисяч гривень заплатити знову держмита за... Він знову подає, знову не той суддя забрав. Коли нарешті там кілька разів подав, випав той суддя, все, починається розгляд. А там суддя одразу виконує все, відновити, виплатити все, що треба. Тобто там ця, я ж кажу, на кожному ефірі, коли йдеться про те, що відбувається в наших юридичних і правових колах, це надзвичайно корумповано, заражено корупцією і кумівством сфера. Дуже сильно заражена, і це дуже велика проблема для України, тому що з якими ти реформами і законами не виходь, оці горизонтальні зв'язки, особливо на місцевому рівні, вони переплетені всі настільки, і з МСЕКом в тому числі. От давайте по МСЕКу. Зараз я скажу про всю цю історію. Вони кажуть, зараз будуть кластерні лікарні. Ну так що, це виходить, що раніше заносили в МСЕК. Зараз будуть кластерним лікарям заносити. І я ж хочу теж тут в МСЕК теж можуть сказати, на кожну фіктивну інвалідність вони кажуть, а вибачте, будь ласка, ось у нас з лікарні прийшли документи.
Причому то із кластерної лікарні. Прийшли документи, де підписано лікарем висновок щодо того, що певний громадянин прокурор має підстави для отримання інвалідності. І а що, ми ж тут ми такі хороші, ми ж такі правильні, ми ж тільки користуємося, як скажуть МСЕК, ми ж тільки користуємося тим, що нам подали які документи, ми дивимося на ці документи, приймаємо рішення відповідно до закону. Тобто, питання не в тому, щоб зараз все порубати, бо буде точно як з військкоматами, які перетворили в ТЦК. Була історія, була колись ГАІ ліквідовували, і вийшло, що такими простими офісом простих рішень тут проблему не вирішиш. А якщо є комплексна система, нам треба ухвалювати рішення за європейськими стандартами з врахуванням того, що треба мінімізувати вплив людини, буквально чиновника, на прийняття рішення щодо інвалідності. От є ще чіткі критерії, от абсолютно чіткі критерії. Я можу сказати, як я проходив МСЕК після того, після операції, коли мені замінили клапан і дугу аорти. Чиста підстава, мені лікарка сам каже, я вас направляю на МСЕК. Я кажу, навіщо? Ну, у вас є всі підстави, ви з огляду на ваш стан здоров'я, ви не можете, у вас є великі обмеження. Окей, приходжу туди, даю документи. Вони тоді кажуть, у вас має бути друга група. Я кажу, ай, цікаво, які підстави? Вони мені показують документи і кажуть, у нас от є список хвороб. І чітко по тому, яка група має бути. Це ж до повномасштабки було. Так, це було у 21-му році, після операції мене одразу. І я бачу, є. От підстави є, документація є. Можливо, їх треба там, я глибоко в цю історію не вникав, але там, наприклад, ті історії, коли людина, яка втратила певний орган, там має приходити і перепідтверджувати інвалідність, принаймні це вже зняли із законодавства. Причому, ще здається, у 2018 році були ухвалені два закони, які зробили там певну косметичну реформу. Але далі нічого не пішло. І вся ця система МСЕК, яка сьогодні є, вона працює на те, щоб організувати людині будь-яку інвалідність. Тобто зараз це називається МСЕК, завтра буде називатися кластерна лікарня. Це вже питання корупції в медичних колах. Тобто нам потрібна система та, яка є в європейських країнах, але з огляду на з поправкою на те, щоб мінімізувати при цьому, адаптувати цю систему до України, щоб мінімальні були можливості для втручання і махінацій із тими документами. Є підстави? Автоматично отримав. Немає підстав? Все. До побачення. Зняли інвалідність, пішов. Або не надали її, щоб просто таких речей не було. Тому в даному я цим питанням дійсно серйозно зараз займався для того, щоб зрозуміти. Ми говорили зараз. Там мені багато пишуть людей з інвалідністю щодо нинішньої реформи, такої теж косметичної МСЕК, який законопроект зараз розглядається у Верховній Раді. Це знову ж таки косметика. Нічого вона особливого не вирішує. Але питання реформи. Це не тиждень. Це не тиждень. Якщо хочете, добре, призупиніть систему, а поставте над нею зараз суворий контроль. Але те, що пропонується зараз, це заміна МСЕКа на іншу потенційну корупцію. Просто з певного числа, якщо вони зроблять це так під видом реформи, зміняться явки, паролі і, відповідно, будуть вже названі нові корупційні тарифи. І як жартують у мережі, здорожчання просто буде от всіх цих історій. Що от, якщо ти, Володю, кажеш, що і люди пишуть та звертаються, що робити тим людям, які от зараз мають право звернутися та і хочуть звернутися, але куди їм звертатися?
все ж таки Домсеку, чи воно поки ж не ясно, куди звертатися? Ну, наразі МСЕК ще існує. Ще існує. Ну, да. Це ж законопроєкт має бути, да? Це має бути, так, абсолютно. МСЕК – це частина того закону, на який я посилався, який, відповідно, і регламентує встановлення людей, встановлення діагнозу, встановлення групи для людей з інвалідністю. Да, це дуже важливо розуміти, що зараз все працює по-старому. Ми можемо абсолютно підійти по-новому. Можна підійти до групи інвалідності, там категорії інвалідності, які люди, які отримують, мають отримувати пенсію. Є ті, хто не мають права отримати пенсію, але отримують певні послуги від держави для реабілітації, особливо, якщо інвалідність не довічна, а обмежена в часі. Це треба обговорити. Ми маємо змінити повністю підхід. Тому що перша, друга, третя група – це радянська, да, у нас система, яка існує з випискою хвороб там і відповідно здатності, да, до певних видів діяльності. Це все треба врахувати, але просто треба там у нас зробити реформу інвалідності, відповідно встановлення інвалідності і підтримки, соціальної підтримки людям з обмеженими можливостями відповідно до європейських стандартів. Беремо і імплементуємо. І далі створюємо це відповідно, щоб мінімізувати корупцію. Все.